До книги рекордів України з 1989 року увійшло 43 рекорди, учасниками яких є представники Тернопільщини. Ці рекорди дуже різноманітні, в дуже різних категоріях. І якщо донедавна ще Тернопіль тримав такий статус кулінарної столиці України, то сьогодні ми вже можемо констатувати різножанровість в цих рекордах. Це і мистецтво, це і спорт, і ігри, це людські досягнення, це люди і так далі. Сьогодні нагороджують учасників шести рекордів. Я хотів їх зібрати всіх на одній сцені, але це неможливо, вони всі розкидані по Україні. Ті, хто зголосився приїхати в Тернопіль і показати власне свої рекорди, відтворити, за що їм було вручено той сертифікат Національного реєстру рекордів України. Буквально за кілька хвилин розпочнеться ще одна фіксація рекордів України в Тернопільській області. Найбільша кількість масажистів масажуватимуть одну людину. Ростислава Романєва масажуватимуть 15 масажистів. Якщо хтось думає, що це дуже легко і дуже комфортно, ну коли один масажист або два – це супер. Ну, але це можна, знаєте, сказати, що випити, скажімо, 50 грам доброго коньяку, а що вдути 1,5 літра зразу. Це, звичайно, навантаження на організм. Я дещо переживаю, тому що тест-драйв я деякий проходив, воно, повірте, що нелегко. Я більш спеціалізуюся по тайських техніках. Тайський масаж, типу китайський, от мене більш ця техніка цікавить, тому що вона йде більш глибша, більш точніша. Загальний лікувальний масаж, антицелюлітний масаж працює. Такий більш лікувальний, тому що в Мільнику приїжджає дуже багато з опорно-руховим, більш лікувальним практикує. О 18-й годині розпочався сеанс масажу, який тривав годину. Зробимо зараз невеличкий, як кажуть, Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.